Скажіть нам, будь ласка, чи вважаєте ви себе патріотом і що для вас включає поняття патріотизм? Ну, патриот – это такой человек, который, дорожит ценностями своей страны, который, то бишь, влияет, как-то вносит свой вклад в культуру и развитие страны, вот. Патриот, таких людей много в Украине. Не знаю, патриотизм вообще в последние, может, полгода сильно развивается на Украине. Вот так вот, все. Чи вважаєте ви себе патріотом і як проявляється це у вас? Сложный вопрос, конечно. Точный ответ на этот вопрос я дать, наверное, не могу. Скорее, больше да, наверное, чем нет. Патриотизм это, наверное, хорошо. А так все. Які цінності для вас є в Україні? Ценность. В этой стране я прожил немало лет, как говорится, и немного. Соответственно, долг есть этой стране, надо отдавать долг этой земле. Вот, наверное, патриотизм на этом и строится. Патріотизм – це значить готовий на все раді країни, на смерть, в общем, на все. Патріотизм, коли душа кличе до своєї рідної домівки, до рідної країни. Патріотизм це ти болієш свою країну, це ти любиш свою країну. Чи вважаєте ви себе, дівчата, патріотами? Так, ми патріоти своєї країни, бо ми її захищаємо і хочемо з цього найлучшого. Вважаю себе патріотом. Патріотизм означає, що якби кожна людина думала про завтрашній день, то було б в нашій державі не таке, як зараз робиться. А не так думали тільки одним днем, якби менше жили депутати наші, починає від села і кінчає Києвом, то було б набагато краще. Якби наші генерали думали трошки не тільки про свою шкуру, а про наших солдатів, то б і набагато краще було б і солдатам, і всім остальним. І до того, що в нас зараз случилося, ми б не докотилися. Все. Як у вас особисто проявляється патріотизм? Як в мене особисто. Якщо мені буде повістка, я піду служити, піду воювати. Якщо мають вбити, то вб'ють. Я від судьби не втічеш, я від цього не тікаю. Взагалі, от до цих подій буремних в Україні, як ви проявляли патріотизм? Які цінності в українській державі для вас близькі? Цінності близькі. Так як кожній людині. Державні кордони, гімн, прапор. Елементарно навіть та сама мова. Якщо ти хочеш жити в Росії, пожалуйста, живи в Росії. Якщо ти хочеш жити в Україні, говорити русскою мовою, пожалуйста, говори. Просто цінуй цінності тої держави, в якій ти живеш. Патріотизм – це в першу чергу народ. Це в першу чергу, щоб люди всі були вірні своїй Україні, щоб не зраджували і щоб були завжди з нею до кінця. Чи вважаєте ви себе патріотом? Як проявляється це у вас особисто? У мене, я ось, наприклад, в мене така маленька брошечка, це мені тьотя моя зробила. І я сьогодні в школі маю писати твір воїнам, які там зараз в зоні АТО. І хочу написати твір, щоб вони читали і щоб відчували, що ми всі українці з ними. Патріотизм – це в першу чергу це любити свою країну, така як вона є, навіть якщо вона з поганою економікою і трішки з поганими нашими депутатами, треба все одно її любити, тому що вона наша і вона у нас є. Я знаю, що таке патріотизм, любов до своєї України, любов до своєї сім'ї, любов до своєї праці. Чи достатньо патріотизму у сучасного покоління? По-моєму, що ні. Не усіх. Діти різні є діти і різна є молодь. Одна підтримує Україну, а є, що не підтримують Україну. Така ще в нас молодь є, так що. Так, патріотизм у нас великий в країні, я вважаю, і видно в цьому, що всі настроєні на те, щоб у нас був мир і щоб ми отримали перемогу в цій війні. Патріотизм – це значить захищати свою країну, допомагати армії, заболівати за свою країну.
Чи вважаєте ви себе патріотом і як ви це проявляєте? Я думаю, так. Да. Проявляю. Так. Як можу, так і проявляю. Ну, наприклад, як? Ну, здаю от на армію денег на защиту нашої країни. А до того, як українцям прийшлось здавати кошти на армію, до цих буремних подій, як у вас патріотизм проявлявся? Ну як, так як всіх. Любили свою країну. Що для тебе рідна держава? Все. Рідна держава це моя мова, моя Україна, люди, які тут живуть. Можна сказати все. Нам любити треба свою родину. Що для вас включає у себе поняття патріотизм? Патріотизм – любов к своїй країні. Чи вважаєте ви себе патріотом і як ви це проявляєте? Ні, я не патріот, звініть. Це треба уважно подумати. Патріотизм – це коли країна думає за тебе, а ти за країну. Оце називається настоящий патріотизм. Ну, патріотизм – це, напевно, коли людина поважає свою державу і готова віддати за нею своє життя, напевно. Які цінності для вас є в українській державі? Напевно, те, що люди готові захищати свою державу, мабуть. Патріотизм – це коли можна життя віддати за свою батьківщину. Чи вважаєте ви себе патріотом? Вважаю. Які цінності в українській державі є, які ви поважаєте? Є, да? Які є. Перш за все, це мова, тому що якщо не буде мови, не буде держави. І любов до ближнього свого, як до самого себе, звичайно, це Божа заповідь, бо вона повинна бути в повсякденному житті. І совість, якої зараз, на жаль, між людьми взагалі немає, тому що правлять світом гроші. І мені дуже хочеться, щоб наші люди на кінець відчули себе патріотами, тому що в нас, можна сказати, таке собі болото, понімаєте, міщанство. Люди тільки дбають, як би це прокормити себе, а от патріотизм, з багатьма людьми, я говорю, в електричках, в автобусах, я не бачу патріотизму такого загального. Одиниці людей, які дійсно відчувають себе патріотами України. Хочеться, щоб люди стали патріотами, щоб прокинулась національна свідомість. Дуже хочеться. Що для вас включає у себе поняття патріотизму і чи вважаєте ви себе патріотом? Чудове питання. Взагалі, раніше якось не задумувалася над цим питанням, а зараз з останніми подіями то дійсно вважаю себе справжньою патріоткою. Дуже болить душа за всі події, ці печальні на Сході. Хочеться, щоб скоріше вже цей був мир. І дуже пишаюся тими людьми, які захищають нас. І від цього мій патріотизм з днем все зростає і зростає. Взагалі патріотизм – це таке поняття, знаєте, духовності, до батьківщини, до того, де ти виріс, де ти родився, бути відданим своїй землі, бути відданим своєму місцю, тому, де твої предки поховані, де живуть твої батьки. Для мене це головне в житті.